Прикарпаття ще й захлинається від нового ковідного спалаху. 500 хворих виявили лише за останню добу. Це найбільше по регіонах за останні тижні. Щодня до лікарень потрапляють по 200 пацієнтів із пневмонією. Ліжок нема, хворих кладають у коридорах, ба навіть у їдальні. Аби з'ясувати, що спричинило таке стрімке збільшення недужих, до Івано-Франківська терміново виїхав головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Ці кадри наші журналісти знімали 10 січня. Два дні, як в Україні, оголосили тотальний локдаун. Та на курорті тисячі людей. Про соціальну дистанцію геть не йдеться. За 5 днів після цього найближча райлікарня буде на 100% заповнена хворими із коронавірусом. І вже місяць на кожне звільнене місце чекають одразу кілька пацієнтів. Сюди доправляють найважчих. Ми відчули, що посилюється потік хворих десь після 15 січня. І десь під обід наша лікарня була заповнена повністю. Ми це запам'ятали, тому що ми передали дані на дашборд у Телеграм, що вільних місць немає. І починаючи з цього моменту до сьогодні, практично лікарня працює в такому посиленому режимі, коли кілька чоловік виписується і зразу на ці місця претендують по кілька пацієнтів з COVID-19. За минулу добу рекорд 500 нових випадків. Медики переконані, це все наслідки недбалого дотримання карантину. Такий вигляд сьогодні має Івано-Франківська міська клінічна лікарня. Потік хворих такий, що їх нема куди класти. Люди в коридорах, ба навіть у роздавальній кімнаті їдальні. За минулу добу сюди ошпиталили рекордну кількість – понад 80 недужих. Швидкі щохвилини привозять нових хворих. У всіх пневмонія, стан важкий. Під потреби пацієнтів у лікарні облаштували кожне вільне приміщення. 12 разів збільшилось поступлення хворих з пневмоніями і з ковідом. Порівняно за попередні місяці, 2 тижні тому поступило майже 60 пацієнтів. Ми думали, що це був пік. Сьогодні, за добу сьогоднішню, у нас поступило 80 пацієнтів з пневмоніями. Практично це є рекордна цифра. У лікарні бракує реанімаційних місць. Тих, хто вже пережив пік захворювання, терміново виписують. Додатково розгорнули відділення у перинатальному центрі. Із понеділка усі прикарпатські старшокласники перейшли на онлайн-уроки. Студенти також навчаються дистанційно. Аби не поширювати хвороби, в кількох районних центрах зачинили навіть садочки. Новорічні свята і активний відпочинок у людних місцях – усе це призвело до сплеску захворюваності, переконані у Держспоживслужбі. І жодні штрафи на порушників не діють. Публічні дії, банкети, весілля, корпоративи, дні народження, де є довготривали, без маски, де є саме цікаво те, коли на публічні заходи з'їжджаються люди з різних регіонів. Оце найбільша загроза і основна, на нашу думку, причина ймовірність захворювання. Цього замало вирішили обласні чиновники і вже звернулися до уряду, аби дозволили впровадити додаткові карантинні обмеження. Бізнес також готують до нового локального локдауну. На Прикарпаття екстрено відрядили головного санітарного лікаря Віктора Ляшка. Ірина Тимчишин, Олександра Макушак, програма «Вікна». СТБ.